Мої вітання, 17:00, події відкривають нову інформаційну годину в студії Катерина Тиріна з новинами Донбасу на цю мить. Чотирирічна Софійка, що отримала травми під час вибуху розривного патрона, прийшла до тями у Дніпровській лікарні та може дихати самостійно. Наразі життю дитини нічого не загрожує. Про це розповів директор Дніпропетровської обласної дитячої лікарні Олександр Хитрик. Дівчинку прооперували. З її тіла дістали два великих осколка. Операційне, в общем-то, произведено. Ревизия органов и, в общем-то, провели коррекцию всего, так сказать, на современный сонный материал. Ребенок остался жив и, во всяком случае, на сегодня на утро нормальные цифры гемодинамических показателей, стабильное давление, цифры гемоглобина, эритроцитов. Нагадаю, Софійка та її зведені брат та сестра травмувалися 6 лютого від розриву патрону, яким гралася малеча. Сашка з ушкодженням кисті руки направили до Лиману. Софію в тяжкому стані санавіацією доставили до Дніпра. У Саши была в руках. Но они даже не видели, что у него в руках было. Он сидел на кресле, они стояли возле холодильника, наливали себе чай. София возле него была, он что-то ей показывал. Вот видно, так оно и произошло. Она сразу ничего не объяснила. Мы пока скоро ехали, я ее старалась не разговаривать, отвлекать, чтобы она хотя бы сознание было. Она ничего не сказала, она просто говорила, что, ну, даже не то, что говорила, что болит у нее. Она просто смотрела глазами, она уже, ну, сознание было, но она не поняла, что произошло. За словами дніпропетровських лікарів, на Софійку чекає тривала реабілітація. Жінці з Покровського району, що втратила ногу у 2015-му через обстріли, не нараховують державну грошову допомогу. Це не передбачено, бо вона, за довідкою місцевої медико-соціальної експертної комісії, інвалід другої групи. Чому так вирішили експерти, з'ясовувала Анастасія Славкова. Пані Наталя живе у селі Гродівка, у цьому будинку. Сюди у 2015-му влучило 5 снарядів. Тоді жінка отримала осколкове поранення. Їй ампутували ногу. Ну, це ж вечором так ішов телевізор. Я збиралася йти корову доїти. Телевізор ішов, я й не чула цього гулу. Тільки взяла відро і в коридорі. Тільки відкрила двері в коридорі. Трах-бах, стекла посипалися, і я впала. Чоловік надалі знаходився в іншій кімнаті. Його не зачепило. Я до його кричу: «Діду, діду, ти живий?» А він каже: «Живий, я зараз устану і прийду до тебе. А ти?» А я кажу: «А в мене, мабуть, ноги нема». Швидко тоді викликати не змогли. Зник мобільний зв'язок. До лікарні Мирнограда її відвезли на машині сусіди. Я, недовго думавши, в платку була. Я бігом платок зняла із голови і так губ і тут перев'язала ногу. Коли мене привезли в больницю, то мені одразу сказали, що відпиляли ногу скоренько. Зашили і все. Оце таке було. У лікарні Наталя пробула місяць. На лікування витратила 8 тисяч гривень. У нас 10 тисяч було, ми так потрошку з пенсії відкладали з чоловіком, що, ну, вдруг чи в больницю, там, знаєте, чи що якийсь случай. Да. О, 10 тисяч було, невістка мені привезла в больницю. Бойові дії на території села Гродівка не велися. То був поодинокий обстріл. Газова печка, електропечка, духовка. Все у дирках, та у них холодильник зверху видно. Кришу, ну, от це все снесло. От двері ще, от які підбивало, вон вільні осколки залітали. Жодної грошової допомоги від держави жінка не отримує. За висновками тамтешньої МСЕК, вона інвалід другої групи загального захворювання. Для людей цієї категорії пільги на житлово-комунальні послуги не передбачені, так само, як і матеріальна допомога. Пенсія у Наталі 1500 гривень, чоловік отримує 2900. Всі знають, що вона постраждала від обстрілу, але відповідно до довідки МСЕК, вона інвалід загального захворювання. Конкретно в этом случае была установлена группа инвалидности вторая. С учетом социального фактора есть у нее сопутствующие заболевания. Соответственно, этому, как пенсионерке, установлена была вторая группа пожизненно, без переосвидетельствований. Человек может подавать документы на переосвидетельствование, на досрочное переосвидетельствование.
Это заново оформляются документы по форме 88, направление на МСЭК. И комиссия будет выносить решение уже в соответствии с ее состоянием здоровья на момент освидетельствования. За словами правозахисників, Наталя Наконечна може претендувати на отримання статусу учасника бойових дій. Якщо людина, яку встановили інвалідність, вона не згодна з цим, не згодна з групою, яку її встановили, не згодна з категорією чи з чим іще, вона має право оскаржити це рішення, по-перше, до більш вищостоящого рівня організації, тобто в нашому випадку це обласна. Або до суду. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, події. Апеляційний суд Донецької області залишив без зміни рішення Дзержинського суду про довічне ув'язнення одного із вбивць 16-річного жителя Краматорська Степана Чубенка. Нагадаю, в липні 2014-го Степана катували та згодом розстріляли бойовики так званої ДНР за проукраїнську позицію. Апеляційну скаргу захисника залишити без задоволення вирок Дзержинського міського суду Донецької області від 10 листопада 2017 року відносно Погодіна Вадима Вікторовича без змін. Ухвала набирає чинності з моменту її проголошення та може бути оскаржена до Верховного суду протягом 3 місяців з дня її проголошення. У судовому засіданні скайпом виступив адвокат звинуваченого Вадима Погодіна та мати загиблого хлопця Сталіна Чубенко. Не было у меня сомнений по поводу того, что апелляционный суд вынесет такое решение. Теперь главное, все вопросы еще, Генеральной прокуратуре, что они собираются делать. Интерпол, Генпрокуратура, что приговор вступил в силу, теперь его надо поймать и экстрадировать. Центр для жінок та дітей, які потерпають від домашнього насилля, вчора відкрили у Слов'янську. Тут їм надають соціальну, психологічну та правову допомогу. Працює заклад цілодобово. Одночасно може розмістити 6 жінок та 2 дітей. Це спільний проект Європейського Союзу, Донецької облдержадміністрації, Слов'янської міськради, громадських організацій та міжнародних донорів. Подробиці далі. Менш ніж за добу до соціального гуртка звернулося 2 жінки. Одна прийшла з 4-річною дитиною. Залишатися вони тут можуть протягом місяця. Зараз з ними працюють психологи. But in a society as we are having here in Donetsk, in Lugansk. В Донецькій та Луганській областях ситуація погіршується кризою та агресією. Коли спілкувався з представниками поліції, я цікавився в них. Як же вони відповідають на виклики, коли, наприклад, телефонує дитина і каже: «У мене батьки б'ються, відбувається сварка». І ці працівники поліції запитували, що вони можуть вдіяти, якщо нема профільного центру, куди вони можуть запропонувати матері звернутися. У центрі є кухня та душові, кімнати для сну та відпочинку, в наявності побутова техніка. Ремонт та оснащення провели спільним коштом. 250 тисяч гривень виділили з міського бюджету, 855 тисяч – дали ЄС та ПРООН. Цьогоріч центр фінансуватиме фонд ООН у галузі народонаселення за підтримки уряду Великобританії. Передбачено понад 1,5 мільйона гривень. Як ми знаємо, кожна п'ята жінка в Україні в якийсь момент свого життя стикається з насиллям і страждає від нього. Центр, який ми відкрили, це кінцева точка, куди приходять жінки, коли в них вже не залишилось вибору. Адресу задля безпеки жінок не розголошують. Її можна дізнатися в соцслужбах та у правоохоронців. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук, Артем Степанов. Події. Дістатися з Сєвєродонецька до Лисичанська через Павлоградський міст можна на таксі. Тепер за таким маршрутом регулярно працює приватний перевізник. Вартість проїзду – 15 гривень. Пасажирів обслуговують 10 восьмимісних машин. Зупиняються вони в Сєвєродонецьку напроти площі Перемоги та на Центральному ринку. В Лисичанську доїжджають до залізничного вокзалу та ринку. Нагадаємо, такий рейс був регулярним до початку бойових дій. Після підриву Павлоградського моста рейс не запустили через аварійні заплавні мости. Наразі рух вантажного та пасажирського транспорту через них заборонений. Тож водіям та пасажирам доводиться їздити в об'їзд. Це прекрасно, хто придумав ось це. Давно треба вже було, літом ще треба було. Людей скільки їздило взагалі, а то все вже звикли, не знають, що сюди буде автобус. Эти маршрутки ходить. Это очень хорошо, что это сделали. Я как во вторник подошла, я обрадовалась. И вот так, ноги больные, идти на рынок, чтобы садиться.
А я тоже по выходным часто езжу. Или сейчас, ну, к сыну. Мы едем по наполнению. Вот. И как бы начинаем пока с 6 утра и до 18:30. Немножко будет световой день больше, значит, будем с 5 до 19. Первый же день приезжала и полиция, приезжала Укртрансбезпека, проверили, посмотрели все. Ну, да, были мелкие замечания, ну, как бы устранили. Ну. І це була остання інформація випуску. Більше новин за годину та на нашій сторінці у Фейсбук. Якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте до редакції за номером, що зараз бачите на екранах. Далі ефір продовжить передача в «Донбас Лайв». Я ж бажаю всім приємних новин і побачимось о 18:00.